Транснафтопродукт вже понад рік тримає під 1% там понад 50 мільйонів гривень. Ви знаєте цієї ситуації? Банку Фортуна, Фортуна Банк. То, що ви сказали, для мене це нова. Я вам обіцяю, що буквально завтра я підготую депутатське звернення. Якщо це правда, це однозначно потребує реакції правоохоронних органів. Я вам давати мені це надо. Ти їздив 14 тисяч тонн жидкої води. Екс-нардеп Пашинський отримав підозру у справі про незаконне заволодіння нафтопродуктами на майже мільярд гривень. Ну що, дорогий друг, де ви є? В смісі? Ти що не знаєш, ні? Ні. Сьогодні Печерський суд по позову Генпрокуратури арештував всі твої рахунки, всі нефтепродукти, всі компанії і далі по тексту. Це звісно. Про усі подробиці нової гучної справи розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Вранці 12 лютого впливовий політик, колишній тимчасово виконуючий обов'язків глави адміністрації президента, екс-голова оборонного комітету Верховної Ради Сергій Пашинський нагадав суспільству про себе несподіваною новиною. 57-річний чоловік повідомив у соцмережі про обшуки у власному помешканні. Водночас низка телеграм-каналів і українських ЗМІ почали повідомляти про вручення йому підозри. Я шокований. На своїй сторінці він дописав: справа щодо передачі палива Курченка, а насправді палива кремлівської Роснефті. Державі за часів мародерства Януковича цей олігарх нажився активами на сотні мільйонів доларів, в тому числі майже 100 тисячами тонн нафтопродуктів, які вже у 2014 році вдалося передати державним нафтовим операторам. Ось закінчив свою доповідь він. Так, інформація про підозру – фейк. Дуже цікаво, з іншого боку, яким чином анонімні телеграм-канали дізнаються про слідчі дії правоохоронців. Але насправді не фейк, адже за кілька годин після такої заяви екс-політика в мережі Служба безпеки України спільно з НАБУ відрапортували. Пашинському, його бізнес-партнеру та чотирьом спільникам оголошено підозру у створенні злочинної організації і привласненні чужого майна. За версією слідства, фігуранта підозрюють у незаконному привласненні та продажу 97 тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів, які мали б спрямувати на потреби армії. Сума завданих збитків становить 967 мільйонів гривень. СБУ, НАБУ та САП оголосили підозру колишньому народному депутату, його бізнес-партнеру та чотирьом їхнім спільникам. Ну а тепер давайте коротко поговоримо про справу Курченка. Все розпочалося з того, що ще у квітні 2014 року бізнесмен, соратник екс-президента України Віктора Януковича Сергій Курченко був оголошений в міжнародний розшук. Його підозрюють в організації схеми з розкрадання нафтопродуктів. У цій справі було затримано кількох осіб, а кількох фігурантів навіть засуджено. 13 листопада 2017 року рішенням Київського райсуду в рамках розслідування на користь держави було конфісковано 100 тисяч тонн нафтопродуктів вартістю понад 800 мільйонів гривень. Крім того, було конфісковано майно Одеського нафтопереробного заводу та ще одного підприємства, а орієнтовна вартість конфіскованого майна перевищила 5 мільярдів гривень. Вже у грудні 2019 року Київський райсуд заарештував колишнього співробітника Міністерства доходів і зборів України часів президента Януковича, який ховався від слідства за підозрою в причетності до схеми Курченка. У лютому 2020 року прокурори повідомили про підозру трьом колишнім працівникам Південної митниці та капітану судна. В березні двоє екс-митників були заарештовані. Але на цій справі ще не можна ставити крапку. Чому? Спочатку давайте з'ясуємо, хто такий Сергій Пашинський. В першу чергу варто відзначити, що це одіозний політичний персонаж. Він був народним депутатом чотирьох скликань і тричі від Батьківщини. Останнє до Ради у 2014 році він обирався від партії Арсенія Яценюка «Народний фронт». От завтра будуть молочні ріки і кисільні берега. Так що я хочу сказати, знаєте, повільно, знаєте, зі скрипом, але ми рухаємося вперед. Я впевнений, що ми доїдемо, не дивлячись на всі заяви.
У березні 2014 року Пашинський став головою наглядової ради держконцерну «Укроборонпрому». Через рік, у лютому 2015 року, в державному спецтехноекспорті з'явився новий топ-менеджер. Це син нардепа Антон Пашинський, якому на той час було 24 роки. Він сходу очолив департамент контрактів. У березні 2018 року видання НВ опублікувало розслідування, в якому довели причетність Міноборони до закупівель за завищеними цінами старих БМП-1 випуску 1966-1983 років у польської фірми «Вторпласт», яка отримувала цю техніку в Чехії. У схемі брали участь Сергій Пашинський, тодішній перший заступник секретаря РНБО, бізнес-партнер президента Порошенка Олег Гладковський. Екс-Винчук. Після публікації видання НВ передало документи до НАБУ, яке почало розслідування. Редакція заявила про погрози з боку оточення Пашинського через публікацію, а сам нардеп хотів напрацювати законодавчі зміни щодо кримінальної відповідальності для журналістів за підрив обороноздатності держави. Сталася нереформована галузь життя – це діяльність корупційного, створеного в 11-му році Януковича, органу оборонпрому. Чому я говорю, що він корупційний? Тому що єдиний господарюючий суб'єкт, якому в законі віднесено, регулюючи самим над собою функції, ну це нонсенс. Вже у 2016 році Сергій Пашинський потрапив у черговий скандал. Він вистрілив в людину з особистої нагородної зброї через конфлікт на дорозі. Він поранив чоловіка у ногу. Всім стоять, лежать, застигнуть цей короче, з пістолетом в упор. У мене в руці бутилка була, я його зразу не вернув. Генпрокуратура закрила цю кримінальну справу, але згодом ДБР висунуло обвинувачення нардепу у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень, і він таки провів кілька місяців у СІЗО. Потім опинився і під домашнім арештом. Справа дійшла до суду, але у 2021 році її було закрито. Потерпілий відмовився від позивних вимог, отримавши 1,5 мільйона гривень. Я підтверджую те, що була загроза моєму життю, моїй безпеці, загроза моїй дружині була. Це було неодноразово підкреслено нападником. Я зробив перший попереджений постріл, дав команду стоять. Він, на жаль, він не зреагував на цю команду, наблизився, наніс мені удар пляшкою. І потім уже я був збитий з ніг, і потім я зробив постріл йому, щоб зупинити його в ногу. Наразі ця справа повторно розглядається Васильківським міськрайонним судом Київської області. Найближче засідання, до речі, призначене на 15 лютого. Останні два роки повномасштабної війни Сергій Пашинський позиціонує себе фахівцем у питаннях зброї. Екс-нардеп очолює Національну асоціацію підприємств оборонної промисловості. До слова, минулого тижня Пашинський підписав меморандум про співпрацю із Київським політехнічним інститутом імені Ігоря Сікорського для сприяння розвитку оборонно-промислового комплексу України. Серед чотирьох десятків компаній, які ввійшли до асоціації, відомою є і потужна українська бронетехніка. Другий рік поспіль Міністерство оборони стягує через суди мільйони гривень із цієї компанії за несвоєчасні поставки озброєння на фронт. У 2023 році вийшло розслідування «Нью-Йорк Таймс», де зазначилося, що пов'язана з Пашинським компанія стала найбільшим приватним постачальником зброї в Україні. Видання стверджувало, що наша держава купує зброю через цю компанію в рази дорожче, а згодом Пашинський заперечив зв'язок, назвавши публікацію в іноземному ЗМІ маніпуляцією на користь ворогів України. Саме тому нинішнє кримінальне переслідування Сергія Пашинського його команда подає не як пошук винних у розкраданні палива Корченка, а як початок глобального переділу вітчизняного ринку озброєння під час війни. А нібито гріхи Пашинського десятилітньої давності – просто зручна нагода вбити двох зайців. Друзі, а як думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на дзвінок та вподобайку.